Японія планує інвестувати 30 мільярдів доларів в Африку. Заявив про це прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда під час Токійської міжнародної конференції з розвитку Африки. Пообіцяв він допомогти країнам континенту подолати продовольчу кризу, котра виникла внаслідок війни Росії проти України. Зазначені кошти мають піти на розвиток різних галузей континенту, у тісній координації з Африканським банком розвитку. Однак експерти занепокоєні, що ці держави мають довгострокові запозичення саме у Китаю. Я додам, що Токійська конференція цьогоріч зібрала близько 5 тисяч учасників, серед них представники 48 африканських країн, в тому числі глави держав і урядів. Пане Руслане, не секрет, що за увагу Африки бореться фактично водночас і Росія, і Україна, і Лавров туди їздив, і наш міністр Кулеба говорив, що буде посилювати співпрацю з африканськими державами. Ось цей африканський трек, чому це важливо для відсічі агресії Росії? Насправді, там іще складніша боротьба ведеться. Боротьба ведеться у найвищій лізі. Боротьба ведеться протистояння між Сполученими Штатами Америки. Пам'ятаєте візити Барака Обами, як він там об'їжджав, танцював там в деяких країнах. От. І Китаєм, який фактично роздав великі інвестиції, там кредити, побудував залізниці, порти в цих країнах. І дехто навіть каже, що він уже там витискає і європейців, і американців. Росіяни не мають такого ресурсу, як Китай і Сполучені Штати Америки, але також намагаються туди проникнути, в Африку, тому що хто контролює африканські поклади, Африка – це перш за все кладова рідкоземельних металів, які потрібні для сучасної економіки, для того, щоб будь-яка країна стала конкурентоспроможною. Дивіться, чому Китай пішов туди. Китай залежний від нафти, він її провозить там через протоки, які контролюються Сполученими Штатами Америки, тому він налагоджував з одного боку з Росією стосунки і суходолом там брав нафту, з іншого боку він бере там нафту, качає з Судану в кенійські порти і також завозить морським шляхом собі. От. Плюс контроль над рідкоземельними металами. Якщо ви не повертаєте інвестиції, ну, безперечно, це повертається, Китай забирає тим, що володіє країна там, або нафта, або там алмази, наприклад, поклади золота, чи ще що має країна. От. Якщо для світової економіки дуже важливі, як я сказав, рідкоземельні метали, їх скупчення зараз в Китаї знаходиться, в Африці і в Україні. От три точки, де ці рідкоземельні метали знаходяться. І якщо Китай буде контролювати 2/3 цих рідкоземельних металів, ресурсів, то фактично він і виграє конкуренцію у наступній фазі розвитку людства. Тобто він буде країною номер один, маючи технології, маючи необхідний фінансовий ресурс, виробничі можливості. От, тому, безперечно, Африка дуже важлива для Китаю. Японія намагається зараз перебити цей тренд і зайти, витискати Китай з Африки. Фактично вони з Сполученими Штатами, я думаю, скоординують свою політику в Африці для того, щоб витиснути якраз Росію і Китай з неї. Для України Африка чим цікава? Чому важливе налагодження і співпраці, і конекту, скажімо так, з цим континентом? Для нас важливо як ринок збуту. Ми переважно туди постачали своє продовольство, брали звідти деякі ресурси, там боксити свого часу, ще якісь ресурси, а туди постачали всі продовольчі ресурси, від сухого молока, зерна, там, до всього того, що експортує Україна. І чим ширше ринки, чим більше країн у нас це купують, тим більше отримує наш бюджет прибутку. Це великий ринок збуту для України. Пане Руслане, ви Китай згадали, за ці півроку війни фактично вже якась стала позиція і зрозуміла більш-менш виробилася у Китаї стосовно війни Росії з Україною? Чи все ж таки ось цей певний нейтралітет, кидання з боку в бік, він досі присутній? Ні, Китай буде триматися поодаль від конфлікту, ну, робити в бік реверанси в бік Росії, що вони залишаються стратегічними партнерами, але не буде відверто допомагати Росії, таким чином тримаючись на відстані від них, щоб не отримати санкції від Сполучених Штатів Америки або не підірвати стосунки, які завадять торгівлі там збуту товарів китайських, наприклад, на європейських там чи на американських ринках. От тому Китай буде чекати своє, і він своє дочекається. Він буде чекати, яка сторона ослабне, от, і він отримує зиски від того.
Про українських друзів на початку розмови говорили, зараз пропоную про російських, а можливо і не друзів. От зараз будемо розбиратися. Казахстан на рік зупиняє експорт військової продукції. Таке рішення ухвалили на засіданні комісії з питань оборонної промисловості під головуванням прем'єр-міністра Алихана Смаїлова. Напередодні The Wall Street Journal повідомляв, що місцева влада стурбована можливою агресією з боку РФ після вторгнення в Україну, тож проводить підготовку. У квітні Нур-Султан домовився з Китаєм та Туреччиною про зміцнення військової співпраці, а на початку травня дипломати підписали договір про спільне виробництво військових БПЛА у Казахстані. Як ви вважаєте, яка вірогідність того, що після того, як Росія програє у війні з Україною, вона дійсно зможе здійснити ескалацію проти Казахстану, проти фактично свого союзника? Невелика вірогідність, але казахи цим рішенням посилають сигнал однозначно і росіянам, що вони готуються до війни, що вони будуть готові до їхнього приходу. Просто Росія буде дуже фізично ослаблена після війни в Україні. Вона буде збиратися з думками, як то кажуть в лапках, поповнювати ті запаси, фізичні запаси техніки, які вони втратили в Україні десь ще років 5-10. От тому Казахстан встигне озброїтися, заключити, укласти угоди з тюркськими країнами, з такими своїми сусідами, там, з Туреччиною, з великими країнами, такими як Китай, Сполучені Штати. І ці союзи, і їхня готовність до війни будуть утримувати Росію від того, щоб вона напряму зайшла в Казахстан. Але погрози будуть. Казахстан усі з Туреччиною намагаються налагодити відносини, в той час як Путін так само заграє до Ердогана і, зокрема, просив його на Кримську платформу не їхати, пропонував якісь плюшки через це. Ось тут конфлікт інтересів, певний, не виникає, тому що і Росія, і Казахстан по різні боки намагаються отримати увагу від Анкари. Це просто вдала така політика нова. До речі, у Туреччині розроблена нова концепція зовнішньої політики нещодавно, там рік чи два тому, де вони там замирюються з усіма своїми сусідами. Там чотири кола політики. Значить, замиритися з усіма сусідами, замиритися з лідерами в регіоні, замиритися з великими державами і на міжнародному рівні. От. Тому це дає зараз, оця політика дає зиски Туреччині. Вона тримається подаль на відстані і від Росії, і від України. Але фактично і бере зиски від Росії, і бере зиски від України. З Україною торгівля і ВПК, з Росією також так само торгівля, економічні стосунки, енергетична сфера, там багато чого. І отримує, просто реалізує свої національні інтереси Туреччина. Як відомо, Байкар так і пообіцяв не давати Російській Федерації безпілотники, як то не намагалася просити. Натомість Іран таки нібито дає, є така інформація. Знаєте, що цікавить? Росія Ірану що могла дати взамін? І чи не йшлося випадково про тактичну ядерну зброю? Ні, я думаю, що співробітництво в космосі, тому що вони запустили там спільний супутник, іранцям потрібна розвідка космічна. Я думаю, якраз росіяни будуть давати те, що не мають іранці або не можуть зробити. А Росія потребує от на сьогодні і на вчора, як то кажуть, БПЛА, там і ще якісь речі військові. І Іран готовий надати це все. Це говорить лише про те, що фактично вони скоординовують свої дії, що вони ситуативні в військовій сфері, вони ситуативні партнери проти політики Сполучених Штатів Америки в світі. От супутник ви згадували. Як відомо, що Росії таки не вдалося добитися того, щоб слідкувати за Україною з цього супутника. Тут Іран фактично свої інтереси вище поставив, ніж кремлівські, тому що супутник, наскільки я пам'ятаю, там не самий кращий, і він не володіє такою розділовою здатністю, щоб охоплювати величезну територію. Це дуже добре, що немає у росіян таких технологій, як мають на Заході технології. Це нас спасає і наших хлопців на полі бою. Вони можуть там запускати хоч десяток тих супутників, але в них там з десятка вісім виходять з ладу, вони їх втрачають контроль над ними, і при тому ці супутники там іще і розрізнювальна здатність їх там не дуже висока. Знаєте, я думаю, що така, як на їхніх орланах, отам, коли фотоапарати японські там прикручені, нам от, коли демонстрували там по телебаченню, і вони там, значить, через фотоапарати досліджують там передній край. А й прикручують фотоапарати, відправляють в космос.
Дійсно, така їм порада. А ми ж ще на одну тему, на сам кінець. Вперше після візиту Ненсі Пелосі військові кораблі США пройдуть через Тайванську протоку. Про це повідомляє Reuters із посиланням на трьох американських чиновників. Йдеться про два кораблі ВМС США. Це «Антіетам» та «Чанселорсвіль». Подібні операції зазвичай займають від 8 до 12 годин. Їх пильно контролюють китайські військові. В останні роки військові кораблі США, іноді союзних країн, таких як Великобританія і Канада, регулярно проходили через протоку, викликаючи гнів Пекіна. Після ось цієї всієї історії з візитом Ненсі Пелосі на Тайвань, на цей острів, час певний пройшов. Якісь безпосередньо ми можемо з цього зробити висновки? От що цей візит дав і чи дав він взагалі щось? Цей візит був дуже надзвичайно важливий. Фактично він визначив, хто лишається лідером сьогодні у світі. Це Сполучені Штати Америки. От. І Китай виявив неготовність вступати в прямий збройний конфлікт з Сполученими Штатами Америки. А оцей проход кораблів – це закріплення успіху Пелосі, яке було досягнуто. Тобто підтвердження вже військової складової, що ми тут перші були і лишаємося поки що. Білий Дім тепер розділяє думку Ненсі Пелосі, тому що пам'ятаємо, що він був проти того, аби вона летіла на острів. Зараз чи змінилася ситуація? Я думаю, що то все були балачки, то була спланована операція. Ну, дивіться, Пелосі летіла, і там флот підходив. Без головнокомандуючого авіаносці не могли підійти до китайського узбережжя. Я думаю, що це все було заплановано, сплановано, а ради політики, так би мовити, зроблений був реверанс і сказано, що ми проти взагалі, і ніхто не повноважував, і взагалі вона порушниця. От. А кораблі, ну, військові, вони ж чітко виконують наказ. І ми знаємо, хто його віддає, цей наказ. Тому я думаю, що це була спланована операція, і вона проведена якраз напередодні з'їзду китайського, де мали переобирати Сі Цзіньпіня на третій термін. Тобто Китай був фактично не готовий напередодні цієї події розв'язати таку локальну війну невелику. Дякую вам, пане Руслане, за ґрунтовну розмову, за ваші експертні коментарі. На цьому три крапки поставимо. Згодом ще повернемося до міжнародних тем. Руслан Осипенко, дипломат, експерт-міжнародник, був із нами на прямому зв'язку.